Ляшко Олег Валерійович, фракція Радикальної партії, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Нас абсолютно не влаштовує, що наші пенсіонери отримують жебрацькі пенсії після багатьох років чесної праці. Тому для нас мета пенсійної реформи одна – це підвищення пенсій. А щоб люди мали пенсії, зараз вони мають отримувати високі зарплати. От чому ми так наполегливо боремося за підвищення легальних зарплат українців. Уряд з 1 січня 2018 року пропонує встановити мінімальну зарплату на рівні 3700 гривень на місяць. Мало. 4 мільйони українців живуть на мінімальну зарплату. Тому ми пропонуємо 5 тисяч гривень на місяць мінімальної зарплати. Це теж мало, але краще, ніж 3700. Більша зарплата – більша пенсія. 500 тисяч людей в Україні сьогодні отримують 949 гривень пенсії, тому що не мають необхідного страхового стажу для нарахування трудової пенсії. Але це зовсім не значить, що більшість із цих людей не працювали. Вони працювали без оформлення трудової і отримували зарплату в конверті. А і тепер платять копійчані пенсії за нечесність і жадібність своїх роботодавців. Саме тому ми добиваємося від уряду підвищення легальних зарплат, із яких будуть відрахування до пенсійного фонду, а також найсуворішої відповідальності для роботодавців, які не працевлаштовують офіційно своїх робітників. Це не працедавці, а роботорговці і вороги трудових людей. Якщо уряд виконає наші вимоги, півмільйона українців вже з 1 жовтня замість 949 гривень отримуватимуть щомісяця як мінімум 1508 гривень. Це буде значна перемога, бо для цих людей важлива кожна копійка. І з 1 жовтня уряд пропонує лише на 5% підвищити прожитковий мінімум для непрацездатних осіб до 1372 гривні. Це абсолютно мало, адже інфляція в цьому році не менше 11%. Тому такі мізерні підвищення прожиткового мінімуму не перекривають втрат від інфляції і зростання цін. Тому ми пропонуємо підвищити прожитковий мінімум на 15%. 3,5 мільйони українських пенсіонерів отримують пенсію на рівні прожиткового мінімуму. Якщо уряд виконає наші вимоги, вже з 1 жовтня всі ці достойні люди, які все життя чесно працювали, додатково отримають до пенсії як мінімум по 200 гривень. Хтось скаже, небагато, але для наших пенсіонерів, які рахують кожну копійку, будь-яке підвищення надзвичайно важливе. Виконання урядом наших вимог про перерахунок пенсій для людей з великим трудовим стажем дозволить ліквідувати урівнялівку, яка дуже несправедлива, і підвищити пенсії для мільйонів пенсіонерів, зокрема для колишніх шахтарів, металургів, хіміків, залізничників, як мінімум на 1–2 тисячі гривень щомісяця. Не менше 100 тисяч українських жінок, які, маючи достатній страховий стаж, вийшли на пенсію в 55 років, все одно до досягнення 60 років отримують пенсію на 30% меншу, ніж заробили. Таке зараз несправедливе законодавство. Ми вимагаємо від уряду скасувати цю норму, і виконання наших вимог дозволить жінкам отримувати повну пенсію, незалежно від віку, коли вони вийшли на пенсію. Період навчання у вузах і ПТУ не враховується у страховий стаж для нарахування пенсії. Випадає 4-5 років, які ніде взяти. Ми вимагаємо ліквідувати цю несправедливість і зарахувати навчання у вузах і ПТУ до пенсійного стажу. Шахтарям і металургам, хімікам, які працюють на надзвичайно важких умовах, уряд пропонує підвищити сплату ЄСВ з 22 до 38%. Ми проти. Підвищення податків роботодавець перекладе в ціну продукції. Ціни і так дуже високі, тому податки підвищувати категорично не можна. Підприємцям, які платили внесок до пенсійного фонду, незалежно від суми внеску, має бути зараховано до пенсійного стажу. Ми також вимагаємо перерахувати пенсії для чорнобильців і військовослужбовців. Пенсіонерам-інвалідам другої, третьої групи ми вимагаємо встановити пенсію не нижче прожиткового мінімуму. Це дасть можливість як мінімум удвічі підняти пенсію для 200 тисяч інвалідів. Де взяти на все це гроші? Відновлювати власну економіку. Наша команда запропонувала абсолютно чіткий і дуже масштабний антикризовий план, реалізація якого дозволить забезпечити роботою мільйони українців. Купуй українське, плати українцям. Лише така економічна політика гарантує нашим людям достойну зарплату і пенсію.
Підтримуйте нашу політику. Дякую.